В ефірі Суспільного Волинь новини. Я Оксана Євпак. Ми знаходимося у селі Світязь Шацького району. Тут відбувається міжнародний екомарафон «Світанок Світязя». Участь у ньому бере майже 400 учасників, зі слів організатора Миколи Поліщука. Хто бере участь, як усе відбувається, на яких дистанціях біжать – про це у репортажі. Світати на Шацьких озерах почало близько 6-ї ранку. О цій порі учасники зібралися на старті. А зараз вже будемо вже йти на стартову лінію, так би мовити, вже готуватися. Подобається атмосфера на змаганнях. На забігах люди біжать, а всі якось круто дуже. Скільки вже часу тут, коли приїхали? Години-дві. Години-дві тому приїхали сюди? Так. А звідки ви? А Володимира. Беру участь, бо беруть участь мої друзі, мій тренер, тому я тут. І екомарафон – це тема сьогоднішнього дня. Бігтимете марафон чи півмарафон? На півмарафон. Як готувалися? Готувалася з тренером на стадіоні по пересічній місцевості в Києві. Старт забігів відбувся на автошляху у селі Світязь біля наметового містечка Незабудка. Учасники вшанували загиблих на сході країни захисників, виконали державний гімн. Першим стартували марафонці і півмарафонці, які біжать відповідно дистанції 42 і 21 кілометр. Після них до забігу приготувалися учасники на дистанцію 5 кілометрів. Роман Гаврилов, вітаємо тебе! За кілька метрів до фінішу і ти це зробив. Ромчик, ми тобі дякуємо за участь. Така дистанція, як 5 кілометрів, то ще важче, ніж марафон пробіг. Там є час подумати, а на таких дистанціях, як 5 кілометрів і коротше, та навіть і 10 – це дуже важко. Ти розумієш, що ти біжиш ніби лідером і то все, але хочеться для себе трошки напрягтися. Другий учасник, який подолав цю відмітку 5 кілометрів, 1007-й номер. Траса такі класна. Гарні результати. Суперники, ну і дуже зараз класні. Все класно. Супер, дякую вам теж. Мені в цьому році 60 років. Буде, в принципі, бачите, я не останній прибіг, так що все нормально. 1:22 Григорій Комиш. Вітаємо! Із таким результатом першим дистанцію 21 кілометр пробіг Григорій Комиш. Траса файна, можна показувати достойні результати. Ну, організація на нормальному рівні. Підтримують вздоль траси вболівальники. Так стараюся займатися для себе і люблю біг. Мета екомарафону, зі слів організатора Сергія Панасюка, популяризувати туристичну привабливість озера Світязь і привернути увагу людей до питань збереження природи. Учасник екомарафону «Світанок Світязя», який живе під Києвом, каже, йому до снаги така ідея заходу. Чекаємо третього нашого друга, він біжить марафон, повну дистанцію, 42 кілометри, 195 метрів. А вирішили ще прийти сюди, бо якби дуже гарні краєвиди, мені ця тема дуже близька, тому ставлюсь до цього дуже позитивно. І до спортивного образу життя, і до самого прибирання навколишнього середовища. Бо багато хто не розуміє, наскільки це важливо жити в гармонії з природою, засмічують, а ми маємо її підтримувати. Учасниками екомарафону стали представники усіх областей України. Найбільше марафонців із Волинської і Львівської областей, розповів організатор Сергій Панасюк, на змагання приїхали марафонці із Білорусії, Словаччини, Польщі, Литви. Захід організували із нагоди Європейських днів добросусідства 2019. Учасники із Польщі Міхал Вальшевський і Славик Смолінський бігли в Україні 45-й марафон. Кажуть, кожне нове змагання вони біжать у іншій країні. 201 марафон в кожній країні світу. Хочемо провести марафон у всіх країнах світу. Ми беремо участь у марафонах на всіх континентах. Минулого тижня бігали в Естонії, сьогодні тут. Будемо бігати у Білорусі. Місяць тому був марафон у Сербії. Місяць тому в Сербії. 6 година старту, чи стартували 6 рано. Усе було справді супер. 6 ранку, старт із сходом сонця, траса рівна, можна було гарно побігати. Фінішують учасники екомарафону «Світанок Світязя»
на дистанції 42 кілометри. І одразу, як вони завершать свій забіг, стартують лежеролери. Зараз ви можете бачити, як вони тренуються, розминаються перед стартом. Ми представники Вінниці приїхали пробігти на лежеролерах марафон 42 кілометри 195. Чому складність цього виду спорту? Ну, складність того, що треба як баланс держати, як на лежеролери тоненькі і все. А так, в принципі, та ж сама робота, що на лижах. Ну, я і зимою на лижах, літом на лежеролерах. Хороший марафон тут проходиться, це він вже другий рік. Уперше екомарафон «Світанок Світязя» відбувся торік. Головне гасло змагання – відпочивай активно і збережи екосистему, розповів організатор заходу Сергій Панасюк. Ідея проведення марафону на Світязі в нас якби в думках витала вже досить давно, можливо, 10 років. Ми з президентом спортивного клубу «Коваль» Юрієм Семенюком, організовуючи ковальські півмарафони, пробіги, все так говорили про те, що можливо на Світязі марафон провести. Але таким ідейним локомотивом все-таки став голова Федерації біатлону Волині новоствореної, це Микола Поліщук. У 2018 році він перед ковальським пробігом звернувся до мене і каже, давай будемо організовувати. Ну, я кажу, з задоволенням. Телерадіокомпанія «Суспільне Волинь» – медіапартнер міжнародного екомарафону «Світанок Світязя». Двоє працівників волинської філії «Суспільного» – провідні інженери Андрій Глушко і Володимир Яруш – бігали півмарафон. Це 21 кілометр. Ідея екомарафону, ну, класно, треба популяризувати туризм. Це теж свого роду туризм, тому що люди їздять бігати за кордон, в інші міста. Ну, і це популяризація Світязя в нас. Ми інформаційні партнери, і ми так вирішили взяти участь. Андрій і Володимир розповіли про враження від марафону. На такій великій дистанції там конкуренція на початку відчувається, коли люди, які не дуже досвідчені, вони зазвичай стартують з високим темпом, а потім вони не можуть далі тримати. Потім обганяєш потрохи. Да, і починаєш їх далі з середини дистанції вже обганяти. Так, ну і насправді такої конкуренції не відчувається, тому що все ж таки, ну хто як налаштований, особисто я був налаштований не на перемогу, звісно, тут були набагато кращі є спортсмени, а на участь, а тому просто було цікаво пробігти. Та й до того, що така підтримка з останніх 500 метрів, там вже просто чути, що вболівальники кричать «Ура, ура!» і там на такому ентузіазмі біжиш, що там вже не думаєш про те, з яким ти часом фінішуєш, який ти фінішуєш. Просто приємно фінішувати. Серед учасників змагань – Зоряна Биндас, продюсерка тернопільської філії «Суспільного мовлення». У нас є тернопільський півмарафон, ми теж інформаційні партнери там і транслювали цього року повністю весь захід. Ну, мені здається, дуже важливо інформувати людей про такі речі і партнерити інформаційно саме такі заходи. Тому що це круто, це залучає більше людей до такого способу життя. О 15-й годині відбувся завершальний етап основних змагань. Учасники бігли по воді берегом Світязя.